Полтавець Віталій Набок записався до так званого листа очікування на вакцинацію від коронавірусу. Чоловік на COVID-19, каже, не хворів, та щепитися вирішив самостійно. Я бажаю насамперед попередити хворобу і захистити вакцинацію, зокрема, і інших людей, оскільки так ми формуємо колективний імунітет, а чим вищий колективний імунітет, тим буде здоровіша нація. Зокрема, і тим швидше ми повернемося до нормального життя. Зареєструвався до онлайн-черги полтавець за допомогою додатку «Дія». Для цього використав мобільний телефон. Записатися. Вибираємо категорію. Це категорія від черговості. Обираєте місце, де ви бажали би вакцинуватися, пункт щеплення. І, відповідно, система повідомляє про те, що вас внесено до списку людей, які бажають вакцинуватися. Окрім додатку чи порталу «Дія», записатися можна, зателефонувавши до контакт-центру Мінохорони здоров'я. Згодом списки вакцинації формуватимуть і сімейні лікарі. Сімейні лікарі, вони складують свої декларовані списки і будуть складувати, навіть там людина може, ну, в нього є на участки, він опікується цією людиною, вона може навіть не попереджує, автоматично вона буде входити в ці списки. Її там, з нею, звичайно, будуть говорити тоді, коли буде вже там питання вакцинації, чи перед тим, там ще питати її згоду і таке інше. Та вакцинуватися від коронавірусу охочі зможуть тоді, коли надійде їхня черга, згідно із 5 етапами щеплення в Україні. Під час першого планують щепити більше 360 тисяч людей по всій державі. Вакцинувати першочергово будуть медиків, які лікують хворих на COVID-19, а ще військових та тих, хто перебуває у геріатричних пансіонатах. Наступними щеплюватимуть працівників центрів громадського здоров'я, людей, яким за 80 років, та соціальних працівників. Загалом близько 3 мільйонів людей. Під час третього етапу планують вакцинувати приблизно 7 мільйонів українців. Це люди віком від 65 до 79 років, а також рятувальники, правоохоронці, військові та освітяни. Четвертими щеплюватимуть людей віком від 60 до 64 років та тих, хто перебуває у місцях позбавлення волі. Це близько 11 мільйонів людей. А ще майже 13 мільйонів українців імунізуватимуть під час останнього, 5-го етапу. Це решта дорослого населення. Нині в електронну чергу на щеплення зареєстрували понад 45 тисяч українців. Загалом на Полтавщині від коронавірусу імунізували більше 300 людей – це медики. Саму ж вакцинацію в області розпочали 25 лютого. Тоді медики щеплювали у Полтаві, а препарати до області привезли напередодні увечері. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.